Вітаю вас у прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. На початку коротко про головне. 10 листопада тернополяни ярмаркували. За інформацією Головного управління агропромрозвитку обласної державної адміністрації, сільськогосподарської продукції продано на суму понад 5 мільйонів гривень. Від сьогодні і по 18 листопада в Україні триватиме тиждень безпеки дорожнього руху під гаслом «Безпека на дорогах залежить від кожного». Мощі святих рівноапостольних царів Костянтина та Олени привезли на Тернопільщину. Благословення на це дав митрополит Київський і всієї України Блаженніший Володимир. Виплата компенсації українцям за знеціненими вкладами Ощадбанку СРСР буде продовжуватися і в наступному році. Про це заявив прем'єр Микола Азаров. У бюджеті 2013 року ці кошти закладені, повідомив глава уряду. Центральна виборча комісія 10 листопада оголосила результати виборів за партійними списками. Голова комісії Володимир Шаповал зачитав список депутатів, які отримали мандати. Детальніше у відеоматеріалі. Згідно з остаточними даними ЦВК, партія регіонів набрала 30% голосів тих, хто прийшов на вибори. За неї проголосували 6 мільйонів 116 746 виборців. Об'єднана опозиція «Батьківщина» отримала 25,54%, а це 5 мільйонів 209 090 голосів. Удар Віталія Кличка – 13,96%, це 2 мільйони 847 979 голосів. Комуністична партія 13,18%, а це 2 мільйони 687 269 голосів. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» набрало 10,44%, це 2 мільйони 129 933 голоси. Відповідно до закону, партія регіонів отримала 72 мандати, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 62, «Удар» – 34, «Компартія» – 32, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 25. Для отримання одного мандату необхідно було набрати 84 тисячі 404 голоси. У голосуванні взяло участь 20 мільйонів 797 206 осіб. Визнано недійсними 409 тисяч 68 бюлетенів. До 15 листопада результати голосувань мають бути опубліковані в газеті «Голос України». Від сьогодні в Україні стартує тиждень безпеки дорожнього руху. Цей масштабний проект включає круглі столи, конференції та низку інших заходів. Мета єдина – підвищити відповідальне ставлення водія до безпеки на дорозі. Подробиці у сюжеті. Перші в Європі та, на жаль, лише за кількістю ДТП. Таку характеристику Україні дають працівники Державтоінспекції. У середньому за добу на автошляхах гине до 14 осіб, а більше 100 отримують тяжкі травми. В цьому році вже загинуло на шляхах держави близько 4 тисяч людей. Цього могло не статися, якби водії не сідали за кермо в нетверезому стані, якби не перевищували швидкість, не виїжджали на смугу зустрічного руху тощо. Якби теж пішоходи були більш уважніші. Запобігти новим втратам на дорогах мають об'єднані зусилля влади, бізнесу та громадськості. Державтоінспекція України, наприклад, проводитиме роботу з профілактики правопорушень на дорозі. Крім того, проведе акцію «Краплина крові», що має на меті зібрати донорську допомогу для постраждалих ДТП. Кожен рік це мероприятие становиться все більш масштабнее. В цьому році ми маємо партнерів в количестве 20 организаций присоединились к этому мероприятию. Это автоклубы, предприятия внешней рекламы, вузы, благотворительные фонды, профессиональные ассоциации, средства массовой информации. Також тиждень безпеки цього року має залучити наймолодших громадян. Для школярів в усіх областях проведуть навчальні заняття з безпечного поводження на дорозі. З часом планується підготувати відповідні підручники. Автоперевізники, в свою чергу, пообіцяли провести виховну роботу серед своїх працівників та вкотре роз'яснити правила дорожнього руху. Мы со своей стороны разработали и обязали территориальные органы наши, у нас есть 27 территориальных управлений по Украине, провести целый ряд мероприятий совместно с обладминистрациями, МВД, страховыми компаниями, общественными организациями. Будут проводиться на местах в областях конференции, совещания, круглые столы по вопросам безопасности дорожного движения –
Тиждень безпеки дорожнього руху проводиться уже четвертий рік поспіль. Цього року він завершується 18 листопада у Всесвітній день вшанування загиблих в ДТП. Тож цього дня в Україні будуть проведені поминальні молебні. Сільгоспвиробники та фермери краю вкотре представили тернополянам і гостям обласного центру власну продукцію, яку продавали без посередників. Тож ціни на овочі, цукор, борошно, крупи, олію, м'ясомолочні та інші вироби були на 15-20% нижчі, ніж на ринках та в магазинах. Чи задоволені покупці ціною та якістю товарів – далі у сюжеті. Вже стало доброю традицією тернопільських ярмарків передавати від його організаторів подарунки пільговим категоріям громадян. Цієї суботи такі гостинці отримали 200 багатодітних родин. Наша ярмарка не проходила без видачі подарунків. Це дітям малозабезпечених сімей, це інвалідам, це багатодітним сім'ям, це всім незахищеним категоріям людей, які потребують цього. І це 12-та ярмарка, і вона і ці подарки не пророчувалися, не видавалися завжди. В кількості 300-250 штук на кожній ярмарці. Осінні ярмарки в області стали популярними, оскільки дозволяють покупцям заощадити, а продавцям вторгувати більше за вирощене і вироблене. Цього разу вторгували більше 5 мільйонів гривень. Кілограм цибулі чи картоплі можна було придбати за гривню. Гречка коштувала в середньому 7,50 за кілограм, а цукор – 6 гривень. Загалом за день ярмаркування майже 70 сільгосппідприємців реалізували 41 тонну картоплі, 32 тонни капусти, 13 тонн столових буряків, 15 тонн моркви, 9 тонн цибулі, 161 тонну цукру та 49 тонн борошна. Також виробники продавали саджанці ягідних кущових рослин та плодових дерев. Пан Зиновій почав ярмаркувати ще з 8 ранку. Каже, що цілу годину вивчав ціни, поки переконався, що дешевше. Гарно, на дівчат гарно. А що ще купили? Ще нічого, я тільки що купив. А як вам ціни? Смесь може бути, нормально. Капуста, буряк, морква та яйця на ярмарку були на 20% дешевші, ніж у торговельній мережі міста. Також на 15% менше коштували крупи, картопля і жива риба. Не довелося покупцям переплачувати й за інші продукти. Подивіться, що ж купити, може щось підійде. А що надивилися? А що надивилися, що я вже на черги. Попросили, вони мені не попросили, бо я дуже стара, що не можу стояти. А як вам ціни? А ціни як? Дешевше, ніж на базарі. Трошки пізніше прийшла, але саме більше цукровий сир і дуже добре масло бучицьке. А ціни як? Ну, ціни трошки так, але хочеться щось краще з'їсти. Хай менше, але добротніше, смачніше. Найбільші черги городян були біля торгівельних прилавків із м'ясом, овочами, молокопродуктами, медом та яблуками. Торгівля йшла жвава. Та й не дивно. Торгівля багата. Морква, цибуля, перець, баклажани, що там у нас ще? Столовий буряк, пекінська капуста. А ціни які виставляють? 20% нижче. Для людей робити. Тільки для людей, а для кого? А от пан Богдан відвідав майже усі 12 ярмарків. Та на жодному ще не зустрів те, що шукає. У мене пропозиція, щоб привозили живу птицю, качки, гуси, індюки, десь є в нас на Тернопільщині. Натуральний продукт, щоб самі тут обробляли. Хочете купити, не знаєте де? Хочу купити, так. Для себе чи? Для себе, для сім'ї. Якісні харчові продукти, українська пісня, хороший настрій – головні атрибути справжнього ярмарку, переконані у торговому лотку із села Коршківці Борщівського району. Окрім веселої пісні, привезли смачні страви. Є борщ, є пампушки, є канапки, кукурудзяні блінчики, салати, корж з маком, село Вовківці, Борщівський район. Довго готували? Дома. А хто допомагав? Довго? А, ні. Так. Майже, щоб було свіже, то так, то майже. Гарбузовий салат дуже гарний маємо. А які ціни пропонуєте? Ну, по гривні в основному. Так дешево? Ярмарка є ярмарка. То ж не заробіток. Ну, заробіток.
заробіток, то ми на роботі, там нам гроші платять, а це для людей. Для людей. Родзинкою столу став гарбузовий салат. Натирається гарбуз, до нього йде коріандр, йде червоний перець, червона паприка, плюс до того, що йде приправа до корейської моркви, олія, оцет і трошечки цукру до смаку. 12-та ярмарка пройшла успішно, кажуть у головному управлінні агропромрозвитку облдержадміністрації. Відтак, сільськогосподарські торговиці в нашому обласному центрі триватимуть до кінця року. Частки чесного і животворящого Христа Господнього і мощі святих рівноапостольних царів Костянтина та Олени побували на Тернопільщині. Їх провезли в рамках хресної ходи священиків Української православної церкви пенітенціарними установами країни. Благословення на це дав митрополит Київський і всієї України Блаженніший Володимир. Нетлінні мощі святих Костянтина і Олени разом із часточкою животворящого хреста вже побували в пенітенціарних установах більшості областей України. На Тернопільщині до них приклалися у Бережанській виховній колонії для неповнолітніх, Купаченецькій виправній колонії номер 112 та Узбаразькій виправній колонії номер 63. Ми шануємо християни хрест, тому що саме на хресті відбулося наше спасіння роду людського, саме на хресті Спаситель наш приніс жертву за гріхи всього людства. Там він помер, він пролив свою пречисту кров, і ми знаємо, що він і воскрес на третій день, чим відкрив двері райські, повернув людям втрачений рай. І ці святині знаходяться сьогодні серед нас. Жіноча колонія номер 63, що у Добривудах, одна з тих, куди потрапили чудотворні святощі. Прикластися до них на території закладу зібралися більше 300 ув'язнених. Духовна їжа для заслужених дуже потрібна. І дуже потрібно їм підтримати в тяжку хвилину. І думаю, це величезне значення має для нас і для них, що вони можуть прихилитися нині до такої святині і збагатитися, не знаю, поділитися якимось своїм болем. Туди попросити якогось, не знаю, прощення, напевно, їм є за що просити. І я думаю, таке буде і далі продовжуватися, і буде до нас привозити ще якісь святині. Ну, це для нас дуже важливо. Тут провели божественну літургію, а також молитовно вшанували святині православ'я. Після служіння священик звернувся з повчальним словом до в'язнів. Бажав їм терпіння в роботі над собою та духовної міцності. Для Лілії та Параски сьогоднішня подія неабияка радість. Жінки у неволі вже не один рік. Кажуть, прикладатися до мощів – це щось особливе. Дуже ми вдячні, по-перше, начальника колонії Олександру Олександровичу і всіх працівників цієї колонії за те, що дали таку можливість привезти ці мощі, тому що це взагалі перший раз таке. І це дуже велико дає надію і віру в те, що воно все-таки здійсниться. Кожне своє ще бажання, щоб скоріше вернутися, бо вже за багато років, що я знаходжусь тут, це в перший раз. І воно дуже важливо для кожного з нас. Так, спасибо з Господі і всю страну нашу. Це дуже велике свято для нас усіх. У колонії це вперше, ми дуже вдячні керівництву і насамперед нашому батюшку, що він попіклувався для нас по волі Божій і по його благословенню. Животворящі святині привезли в Україну з Греції. Їм уже багато сотень років. Вони й дотепер продовжують випромінювати цілющу силу. І сумна звістка. На 63-му році життя перестало битися серце доктора економічних наук, професора, заслуженого діяча науки і техніки України, дійсного члена Академії економічних наук України, ректора ТНЕУ Сергія Ілліча Юрія. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян висловив співчуття у зв'язку зі смертю ректора Тернопільського національного економічного університету. Відійшла у вічність чудова людина, мудрий керівник, науковець, педагог, справжній патріот Тернопільщини та України, який все своє життя присвятив самовідданому служінню вітчизняній науці та освіті. Він пройшов яскравий та цікавий життєвий шлях, залишивши по собі на землі добрий слід і учнів, які продовжуватимуть справу наставника. Упродовж свого десятирічного керівництва університетом Сергій Ілліч Юрій гідно представляв його в науковому світі, був організатором багатьох семінарів, круглих столів, конференцій, присвячених актуальним проблемам ринкової економіки, міжнародних фінансів, бюджету і бюджетного процесу.
Незважаючи на всі нагороди і титули, Сергій Ілліч завжди залишався людиною з великої літери. Ніколи не зраджував своїм поглядам. Він часто зустрічався зі студентами, адже вважав, що саме молодь може зробити нашу державу багатшою, кращою та справді вільною і незалежною. Світла пам'ять про нього назавжди залишиться у наших серцях, йдеться у співчутті голови обласної державної адміністрації. Прощання з ректором Тернопільського національного економічного університету Сергієм Іллічем Юрієм відбудеться 13 листопада о 8 годині в актовій залі університету. Чин похорону розпочнеться об 11 годині. Продовжуємо випуск. В Україні діє програма комп'ютерного моніторингу знань випускників. Торік у ній взяли участь 3 тисячі дітей. У наступному році до програми приєднається і Тернопільщина. Це допоможе спрогнозувати результати зовнішнього незалежного оцінювання, зауважив під час прес-конференції директор Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томанчук. Більше у сюжеті. При підготовці до ЗНО усі методи дієві. Одним із найрезультативніших, як кажуть уже теперішні студенти, залишається пробне тестування, яке проводять для передконтрольного оцінювання знань вступників. Представники Центру оцінювання якості освіти обіцяють, у 2013 році процедура пробного тестування буде такою ж, як і попередні роки, та відповідатиме всім стандартам справжнього ЗНО. З 1 по 30 листопада триває реєстрація на пробне тестування. У Тернопільській області вже виявили бажання пройти його 895 юнаків та дівчат. Згідно із статистичними даними, де вищий відсоток участі абітурієнтів у пробному тестуванні, там вищі показники і в ЗНО, бо пробне тестування готує дітей психологічно і технологічно. Дитина, яка пройшла пробне тестування, мінімум на дві третини готова до зовнішнього оцінювання. Тому що психологічно вона готова, технологічно вона готова, вона знає, що де сісти, куди стати, що можна, що не можна. Залишилося тільки продемонструвати знання. Цього року хлопець з Закарпаття Михайло Туряниця був мало не абсолютним рекордсменом України. Ще одна дівчина з Донецька, здається, також набрала 200 балів з трьох предметів. Так він прямо сказав в інтерв'ю всім газетам, що якби не пробне тестування, я би розгубився і десь один, два, три, чотири питання посіяв, забув. Пробне тестування абітурієнти зможуть пройти 23 і 30 березня 2013 року. До вже традиційного переліку предметів додано новий – світова література. Богдан Томанчук зауважив, що, моніторячи результати відмінників, охоче підтримує ініціативу відмовитися від статусу золотих медалістів. Це розтлінно впливає і на дітей, і на вчителів, і на батьків. Ви розумієте, що золота медаль – це середній бал атестата десь 11, так? Ну, десь всередині, десь так би мало бути. Бо десь щось 12, щось 10. Будемо виходити з того, що це 11, середній бал атестата. Це приблизно 18 предметів в атестаті є, так? Треба 18 предметів знати блискуче, щоб мати золоту медаль. Він на тестування йде на 3 предмети. Так? Він, кажуть, спеціально їх готує з репетиторами, і він приходить, і середній бал з тих трьох предметів у нього 8. Це ще добре. Також Богдан Томанчук пропонує до 10 уже заявлених предметів у ЗНО додати решта, і тоді атестат випускникам видавати після оцінювання. Такий експеримент був у 2009 році. Щодо комп'ютерного моніторингу знань, то це зробить прозорим компетентність школярів. Ми готові в комп'ютерному режимі продіагностувати дітей. Ми можемо сказати, ти можеш здурити, ти можеш взяти книжку, і з-під комп'ютера, але ти здуриш себе. Інформація про результат буде тільки тобі. Будеш мати графік, і на графіку себе будеш бачити. Гість з Івано-Франківська відзначив гарні показники області за підсумками зовнішнього незалежного оцінювання. За результатами ЗНО 2012 року Тернопілля посіло 6-те місце з-поміж 27 регіонів України. 10 листопада – день вшанування ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ. Саме заради них в обласному управлінні зорганізували урочистості. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю МВС України в Тернопільській області. Кажуть, той не вартий майбутнього, хто не пам'ятає минулого. Тернопільські міліціонери ніколи не забувають про безцінний вклад колишніх оперативників, слідчих, дільничних інспекторів, патрульних, адже мудра порада, підказка, досвід вартніші за всі навчальні посібники. Я від себе хочу
привітати вас цим святом, побажати вам всього самого найкращого. Ви все життя своє чесно і плідно трудилися на батьківщину, віддавали свій світ, самий дорогий і молодий час на боротьбу зі злочинністю. І на сьогоднішній день не стидно вам дивитися в очі людям, не стидно святкувати це свято. Моя шана, мій поклін вам. Шанувати пам'ять першого генерала Тернопільщини часів незалежності Романа Подсаднюка керівництво міліції та ветерани прийшли до барельєфної дошки, яку минулого року урочисто відкрили на фасаді будинку по вулиці Стадникової. Життєвий приклад цієї людини – яскраве свідчення того, як відданою і наполегливою працею можна турувати дорогу від лейтенанта до генерала. Відтак усі запрошені зібралися в обласному управлінні міліції. З нагоди свята звучали вітання, лунали пісні, а серця сивочолих ветеранів та пенсіонерів сповнювала радість, що про них пам'ятають, що завжди знаходять можливість зібрати їх разом і повернути спогадами у молодість. Яке ж свято без приємних сюрпризів. Віктор Сак привітав Зіновія Івановича Кізиму та Миколу Павловича Слободяна з нагоди їхніх ювілеїв та вручив цінні подарунки. А ще були міністерські нагороди, грамоти, подяки та грошові премії. Цієї події щороку з нетерпінням чекає мисливська братія – відкриття сезону полювання. З 11 листопада по 30 грудня щовихідних та по середах можна відстрілювати хутряних звірів. Цієї неділі нашій знімальній групі випала нагода відкрити секрети цього прадавнього захоплення. Допомогли нам у цьому досвідчені мисливці. Якщо раніше люди полювали тільки для того, щоб їм було чим харчуватися, то нині полювання має характер забави, захоплення, розваги. Це засіб підняти рівень адреналіну в крові, відволіктися від повсякденного життя і приємно провести час з друзями. Просто вийти на прогулянку у поле чи ліс не цікаво. І згодьтеся, смішно. Полювання – причина таких зустрічей. Раніше було трошки інакше, як говорити. Звіра було більше, зараз звіра менше. Тут, наприклад, от тут у нас до того року прийшов град, багато зайченят побитих було. І таке. Чекали цього відкриття цього сезону? Ну, а як ж? Не пропускаєте, мабуть, жодного року? Ні. Хоч пенсіонер, але не пропускаємо ніколи такого. Ну, для здоров'я, як то кажуть. Я закликаю всіх остальних, купіть собі чи рушницю, чи фоторожьо, чи фотоапарат. Походіть по природі, полюбуйтеся, яка вона у нас прекрасна. Це цікаве хобі заполонило на Тернопільщині понад 14 тисяч осіб. З них майже третина полюють регулярно. Дозволяється полювати на території області, на території мисливських угідь, які надані в користування, крім ділянок природозаповідного фонду, відтворених ділянок, заповідників і заказ. За день мисливець протоптує понад 50 кілометрів. Не факт, що полює здобич. Тварина може вийти як на першому кілометрі, так і взагалі не трапитися на шляху. Ось цій мисливській компанії поталанило. Щойно вони вийшли у поле. Тільки вийшли, були нагороди, і зразу перше, ну, метрів 300 відійшли від села, і зразу він піднявся, перший вистріл зайця впав. Досвідчені мисливці зауважують, зустріти здобич з кожним роком стає дедалі важче. Сьогодні таке свято, але бачите, чомусь воно затмарюється тим, що дичини все-таки мало. Мисливців значно, очевидно, більше, ніж зайців. Зараз дуже багато обробляється полів технікою такою громадною, масивною, яка має великий захват. От, і дуже багато і зайченят гине, коли обробляються поля. От, дуже багато розвелося хижих птахів і тварин, от, які також впливають на чисельність звіра. Головний трофей, гарний настрій здобули усі. На Тернопільщину йде похолодання. За прогнозами синоптиків, сьогодні останній день, коли температурний максимум заходитиме за плюс 10, адже в наступні дні значно похолодає, а вночі та вранці очікуються заморозки. Якщо вірити народному прогнозу погоди, то сьогодні пташине свято, яке зветься Зиновієм Синичником. Наші діди та прадіди за птахами передбачали і погоду. Якщо синиці масло з'являлись біля будинків, чекай великого холоду. На цьому у мене все. Дякую, що дивились. І побачимось на нашому телеканалі.